Добрий день, друзі! Сьогодні п'ятниця і я, Майоне Щук, вітаю вас у студії телеканалу «Наголос». Сьогодні у мене людина, яка 20 років назад створила фонд, один з фондів, у Хмельницькому. За цей час, що минув, ця організація перетворилась на потужну структуру, яка допомагає державі на регіональному рівні вирішувати соціально-економічні питання. Також цей благодійний фонд розв'язує питання охорони та збереження національно-культурної спадщини, співпрацює з різними організаціями, місцевими та зарубіжними фондами. Мій гість є лауреатом численних конкурсів і є членом фонду благодійників України. Я думаю, що за цим переліком ви вже, в принципі, здогадались, хто сьогодні мій співрозмовник. Це директор Хмельницького благодійного фонду «Хеседбешт» Ігор Радошний. Олександрович, доброго дня. Доброго дня. Ну, я хочу одразу ще раз привітати з 20-річчям. Все-таки дата. І дата не маленька, особливо для благодійного фонду. Все-таки питання не такі легкі і не так легко все вирішується. Ви задоволені святкуванням? Хто приїхав в гості? Ну, розкажіть так, до слова. Бо я так за кулісами нікого і, в принципі, не побачила. Ви знаєте, ми не можемо говорити за святкування, тому що любе святкування – це є підкреслення діяльності за якийсь проміжок часу. І за 20 років ми зробили дуже багато. Саме головне, що ми зняли соціальну напругу, яка в нас є в Хмельницькій області, в місті Хмельницькому. Святкування як святкування. На святкуванні приходять люди, вони завжди улибаються, вони завжди задоволені тим, що є концерт. До нас приїхало дуже багато людей за кордону, які є нашими спонсорами. У нас є біля 20 організацій, які нам допомагають сьогодні. І саме головне завдання, яке ми виконуємо за ці 20 років, те, що ми робимо імідж Хмельницької області і місту Хмельницькому як організація, яка допомагає людям, яка піклується за людей. Тому ми, довольні за те, яким чином, як відбувався концерт, тому що в цей раз ми пригласили дуже багато професіоналів, і вони нам допомогли зробити цей концерт більш професійним, а не самодіяльним, тому що такі концерти ми робимо кожен рік, і кожну дату ми відмічаємо, і тому можна сказати, що ми задоволені тим, що ми є, що ми допомагаємо людям і знімаємо ту соціальну напругу, яка сьогодні в них є. І це, мабуть, саме головне наше завдання – задоволеності тої діяльності, яку ми сьогодні робимо. Звідки приїхали гості? Я знаю, що було багато гостей. Да, гості приїхали зі всіх областей України, тому що наш фонд є методичним центром, і ми розробляємо всі програми. До нас приїхали гості з Ізраїля, з Польщі, з Голландії, з Америки. Вони дивилися, яким чином і як відбувається, і спілкувалися з людьми, говорили, як ми допомагаємо, що ми робимо, тому що для них дуже важливо те, куди вони витрачають свої кошти і як вони витрачають ці кошти. Тому в них було двояке таке місія – це подивитися і поспілкуватися з людьми, це була їхня основна місія, ну і відсвяткувати з нами 20-річчя фонду. Хеседу сьогодні 20. По 20 виповнилося нашій молоді, яка сьогодні міцно тримає за руку і подає яскравий приклад малеші. Для них Хеседбешт став гарним вихователем, вчителем, другом. Хранить уметь и верность людям чужой.
Отже, 29 вересня увечері єврейський народ буде святкувати прихід Нового року. Це такий підсумок і звітність перед Всевишнім. Ви, як керівник, задоволені роботою саме в цей рік? І чим наповнений цей рік, якою діяльністю? В Рош ха-Шана відкриваються ворота, і тоді Всевишній ставить на віса ті справи, які ми сьогодні робимо. І ми завжди говоримо, що благодійність і ті справи, доброчинні справи, вони не повинні бути громкими. Вони повинні бути, знаєте, коли ви даєте людині рубль, чи два, чи десять, чи до чомусь допомагаєте, ви не повинні за це говорити. Ви повинні це робити від душі, і тому Всевишній тоді розуміє, яким чином і як відбувається ваше внутрішнє таке становище вашої душі. Ми не говоримо, чи ми задоволені, чи ми не задоволені. Ми завжди незадоволені, тому що є дуже багато знедолених людей, яким треба допомоги. Ми не можемо всім допомогти, на жаль. Саме головне те, що ми незадоволені, що ми сьогодні допомагаємо тільки окремій категорії людей, а сьогодні потребує набагато більше людей цієї допомоги. І тому нам завжди є куди йти вперед, і ми завжди просимо Всевишнього, щоб він нам дав тих спонсорів, які є. Адже сьогодні, коли приїжджають спонсори з-за кордону і приїжджають в Київ чи приїжджають в Хмельницький, і бачать будівництво, яке відбувається, машини, які їздять, в них інколи таке дежавю в голові. Чому вони мають нам допомагати і яким чином вони мають нам допомагати? Тому що вони бачать розвиток держави. І як би ми там не говорили, добре це чи погано, але в нас сьогодні люди стали жити трохи краще. Планка самотності піднялася, люди не хочуть бути самотні, люди хочуть займатися якимись справами, культурними справами. І тому цей рік можна підводити дуже багато всяких підсумків. Але саме головне, що підсумок цього нашого нового року, це новий рік, це нове літо ісчисління, 5780 рік, тоді, коли ми вже від создання землі. І тому ми говоримо за ті добрі справи, за хесед. Хесед з переводу з івріта – це є благодійність. І тому ми, коли ми говоримо за це, ми саме головне говоримо, що ми зробили гарного для сім'ї, для людей, для держави. І це наші такі підсумки основні. А ставити риску, чи ми зробили 2000 літрів надоїли з корови, чи 5000, ми ще сьогодні не знаємо. Тому для нас саме головне завдання – це, щоб і люди, з якими ми опікуємося, і держава, в якій ми сьогодні живемо, є нашим рідною домівкою, щоб в неї було все гаразд. Угу. Колись ви сказали, що місто і країна повинні мати потужну ідею для того, щоб жителі хотіли реалізуватись і розвиватись. Де реалізувати цю ідею, розвиватись? Чи можна сказати, що в основі успішності діяльності вашого благодійного фонду лежить ідея? Як звучить ваша ідея? Наша ідея лежить в тому, що наш лозунг, ми завжди раді зустрічі з вами, і що ми доходимо до кожної людини. І це наша ідея, яку ми сьогодні несемо, це що стосується від фонду. Коли я говорив, було таке висловлювання, може, 10 років назад чи 8 років назад на телебаченні, я пам'ятаю, чому це питання було мені задано, тому що я тоді приїхав з Ізраїлю, і ми дуже багато говорили, чому він розвивається, яким чином він розвивається, як він розвивається. І тому я сказав за національну ідею. В Америці це була національна ідея будівництва доріг, в Ізраїлі це національна ідея створення держави Ізраїль, яким чином. І сьогодні я теж говорю за національну ідею, і мені дуже прикро, коли наші люди говорять, там не поставили лавочку, а там не так зробили. В нас чомусь всі привикли критикувати, але дуже мало людей, які привикли прийти і сказати, а я хочу це зробити. Я можу це зробити. Але ми досягаємо в нашому фонді іменно таких цілей, тому що ті наші люди, які в нас стоять на обліку, ми їм говоримо постійно, що це ігра не в одні ворота, що ми тільки мусимо вам допомагати. Якщо ми допомагаємо вам, а ви можете зв'язати носки чи зробити тапочки, то ці носки і тапочки подаріть нужденним людям, які того не можуть зробити.
І от ця ідея в нас відбувається вже на протязі 20 років, і люди розуміють і понімають, і допомагають один одному. Хтось може співати, хтось може танцювати, а хтось може щось робити руками, а хтось може малювати. І тому от ми ідею допомоги один одному проводимо в фонді. Що стосується в місті Хмельницькому, стосується в Хмельницькій області, то всі бізнесмени, всі люди, які щось можуть зробити, вони повинні робити. І я завжди говорю, що не робоче місце прикрашає людину, а людина прикрашає це робоче місце. У нас є дуже багато прикладів таких. І перукарів, і лікарів. Де б вони не були, навіть як вони переїжджають в Раково чи в Гречани, за ними їдуть люди. Тому що вони поважають їх спеціальність і вони поважають те, що вони роблять. А коли ми думаємо, що якщо ми в центрі щось таке зробимо, а непонятно що, то це зовсім трохи інакше. Тому людина повинна бути спеціалістом, людина повинна бути задоволення життям, і вона повинна любити життя. Коли людина любить життя, і тоді все в неї виходить. Ми повинні любити своє місце, свою область, і робити все необхідне, і допомагати людям, які займаються в мерії, допомагати їм робити наше місце кращим. Угу. Ну, не все ж так просто, як ви зараз розказуєте, і не все так легко вирішується. Як ви справляєтесь з цим? Дивіться, я ще раз говорю, що не все легко вирішується, але ми привикли йти на авторитети, і ми привикли довіряти тим людям, і тому ми вже давно говорили, знаєте, от в Івано-Франківську зробили Урбан 100. А скільки міська рада не просила зробити це в місті Хмельницькому, це було неможливо. Зібрати 100 чоловік, які б дали би по 30 тисяч гривень, і потім розроблялися проекти маленькі, великі, на покращення життєдіяльності міста. Ми не змогли тут це зробити, хоча в нас є теж немало бізнесменів, які є. Це які є, могли б долучитись до цікавого до цих, да. І проєкту. Це є таке, знаєте, суспільство повинно бути готовим до того, щоб допомагати бідним і для того, щоб зробити. Яким чином сьогодні працює наша організація? Вона працює в 137 странах миру, де вона збирає кошти і дає в страни СНГ чи в ті страни, які мають якісь там катаклізми. І це теж люди дають ці кошти, але вони їх списують з свого бюджету, тому що скільки людей би там не давало, ми збираємо десятину, і вона потім працює тут. Це не буває просто так. Це є така ідея допомоги, ідея можливостей, ідея допомогти ближньому, щоб хтось не... Це якась є згуртованість, це є вже такі дружні стосунки. Ну, це є згуртованість, тому що Бог написав, що треба ділитися десятиною. І ми повинні чітко і ясно розуміти, що він не написав, що це не треба віддати 10% від своєї заробітної плати чи достатку. Він написав, що раніше треба забезпечити сім'ю, тому що є обов'язки сім'ї, зробити всі свої справи, а от після того, що в тебе залишилося, від того вже дати 10% бідним людям, які сьогодні є, які потребують твоєї допомоги. Тому і це треба теж розуміти. Ігор Олександрович, ну от Хмельницькому вже багато років ви народились, виросли, а зараз ви ж очолюєте і розвиваєте такі фонди в інших містах. Наскільки я знаю, Луцьк, Рівно, ну, Дещі. Сьогодні Хмельницький об'єднує 7 областей, і це України, але ми не можемо сказати, що ми їх розвиваємо, тому що там були створені фонди з 99-го року, але ж в зв'язку з тим, що сьогодні кількість єврейського населення в нас зменшується, не збільшується, а адміністративні розходи не можуть збільшуватися, вони мають зменшуватись, тому сьогодні Хмельницький буде об'єднувати 4 області України фінансово і 3 області методично. І таким чином ми розвиваємо ті програми, інноваційні програми, які були розроблені в місті Хмельницькому, для того, щоб можна було їх розповсюджити по всій території Західної України. Тому ми відповідаємо за Західну Україну і таким чином вже рік працюємо. Це не можна сказати, що це є сьогоднішні досягнення, але це вже рік, коли ми працюємо в 7 областях Західної України. Боже, в 7 областях, друзі. Я так розумію, що все-таки основа фондів на волонтерах, і волонтери зараз багато питань вирішують. Хто у вас працює в фонді? Який вік волонтерів?
Дивіться, в нас є, ми створили організацію волонтер ком'юніті, і в нас сьогодні біля 200 волонтерів, які налічуються сьогодні в фонді. Але ж це є різні люди. Це є люди перукарі, волонтери, це є вчителі, волонтери, які займаються, це є волонтери-музиканти, які працюють з музичними програмами, це є волонтери педакадемії, в якій ми зробили факультети дошкільного виховання «Остров доброти», де налічується 600 чоловік. І цих 600 чоловік, волонтерів, які самі сказали, що вони будуть волонтерами, допомагають людям, які сьогодні живуть в місті Хмельницькому. Вони можуть допомогти і в уході на дому, вони можуть допомогти і в прибиранні, вони можуть допомогти в різних тих речах, які говорять і просять наші люди. У нас сьогодні в планах є створення міського кол-центру, який дасть можливість людям звертатися до нього, для того, щоб волонтери могли їм допомагати. Це можуть бути різного такого роду, знаєте, речі. От, наприклад, у нас є 3 чоловіка, волонтера-таксісти, які виконують, коли нам потрібно, люди є похилого віку, які не можуть самі добратися до кладовища, чи не можуть щось зробити. Вони дають нам цю заявку, ми даємо цим волонтерам-таксістам, і вони завозять цих людей туди, куди їм потрібно, чи в лікарню, чи на кладовище. Є волонтери, які просто хочуть спілкуватися. У нас є така програма «Друг на час», і коли ця програма є, є такі люди, які дзвонять, можуть сказати, от мені просто треба з кимось поспілкуватися. У нас є, крім психологів, є люди, які приходять, просто вислуховують. Але вона переросла вже в другу програму. Коли ми почали сьогодні давати людям альбоми, вони збирають туди свої фотографії, свої історії, і ми потім ці альбоми передаємо в музей, чи краєзнавчий, чи в наш музей. Пишемо «Ми народ», і таких альбомів в нас вже є 50 альбомів, тобто є 50 різних історій людей, які проживали і проживають в місті Хмельницькому. І це є теж таким показовим прикладом, коли ми говоримо за преодоління одиночества. У нас є така програма волонтерська, як «Екопроект», коли люди, у нас є біля нашого приміщення є 2 сотки землі, де люди туди приходять і можуть там посадити свою городину, можуть вирощувати квіти, потім ці квіти вони зривають, дарять другим людям, які приходять, а городину там помідори чи зелень вони потім використовують в столові, яка в нас є, і можуть розказувати теж. У нас є такі волонтерські проекти, коли люди говорять, збирають свої харчі, у нас є таких до 15 чоловік жінок, які готують ці харчі, а потім розносять тим людям, які є лежачі. А в нас є таких 400 чоловік лежачих. У нас є волонтерський проєкт, коли люди на кожний день народження, до речі, на 20-річчя ми законсервували 600 банок варення, і вони в нас сьогодні стоять на складі, і потім це варення вони, ми потім роздаємо там, чи в дома престарілих, чи йдемо в лікарню і так далі. Тобто є дуже багато всяких речей, які люди можуть один одному допомагати і бути корисними. І тому, коли ми говоримо за волонтерів, це не просто слова, це системна робота, коли люди, і ми не говоримо, що у нас їх є тисячі, у нас є їх 200, ті, які постійно роблять. До речі, ми теж рахуємо, що ви є волонтер, тому що ви приходили до нас і на репетиції, ви безкоштовно грали на концерті, і це теж є волонтерська діяльність, безкоштовна волонтерська діяльність, яка дає людям якусь наснагу і розуміння те, що вони роблять. У нас є волонтер, який займається танцями, ви знаєте, що у нас є така група, як група людей, які займаються танцями. Вони виступали, виступали на концерті. Золоті роки. Да. І там очолює волонтер Волошин Едуард, який все життя був балетмейстером. І от сьогодні він себе знайшов, йому 70 років, але він себе знайшов і він очолює цей колектив.
залежності від того, як людина хоче себе реалізувати, яка в неї громадська є позиція, вона може бути волонтерами, вона може допомогти другій людині, і вона від того теж получає задоволення. Дивіться, величезний спектр допомоги, діяльності. Для вас який напрямок от ближче до серця? Один з напрямків. Я розумію, що всі напрямки. Ви знаєте, я так не можу сказати, який він ближче чи він далі. Для мене всі напрямки ближчі. Для мене саме головне – це розвиток громади і благополуччя в місті Хмельницькому. Тому що я його люблю, я тут виріс в цьому місті, і я хочу, щоб, як говорить наш мер, щоб він був найкращим місцем в мірі. Ну, я не знаю, чи це на сьогоднішній день це можливо, але ми до того йдемо. Саме головне – дати імідж, саме головне – мріяти. Якщо ми мріємо за це, значить воно буде. Значить, цілі тоді збиваються. І тому це дуже важливо. Важливо, щоб ми хотіли, щоб наше місце було саме краще в Європі, саме краще в мірі, саме краще в Україні. І я думаю, що ми тоді будемо досягати тих цілі, які ми сьогодні поставили. Адже соціальна сфера в місті Хмельницькому розвивається дуже потужно, тому що ми робимо все необхідне і свої знання і опит завжди передаємо і в управління, і всі заклади соціального спрямування. В нас є дуже великий такий контакт із обласним управлінням праці соціального захисту, і з міським управлінням праці соціального захисту. Ми, до речі, виконуємо і соціальне замовлення державне, коли ми робимо, тому що ви знаєте, з 2020 року такі системні організації, як Хмельницький благодійний фонд «Хеседбеш», будуть приймати участь в обслуговуванні соціальних програм, які будуть потрібні для Хмельницької області і міста Хмельницькому. Тому в нас є чим займатися, але, на жаль, в нас не вистачає кваліфікованих кадрів, не вистачає сьогодні кадрів, які би розуміли, які би могли би з відкритим душою займатися таким питанням, як з людьми похилого віку, тому що це неможливо людину заставити, це неможливо просто закінчити інститут і йти на цю роботу. Це треба розуміти, понімати, мати людяність, і це є дуже важливим. Друзі, якщо хтось нас все-таки почує, хто би мав би можливість і бажання працювати от з такими людьми поряд в благодійному фонді «Хеслібет», ми будемо дуже раді вас зустріти, раді з вами працювати. Ну, якщо ми згадали про діток, я бачила діток на концерті, дуже багато діток приймали участь, і ви говорите про те, що є школа. Як вам вдається прищепити любов до національних традицій? Люди самі хочуть, щоб в них була індитичність до єврейського народу. Чому? Тому що, на жаль, по-перше, це пов'язано з тим, що після 15 років ми даємо програми, які є в Ізраїлі, і дуже багато дітей виїжджають туди вчитися, і дуже багато дітей, і після того, як діти поїхали, їдуть батьки, їдуть там, де може їм краще. Тому в них є інтерес, дуже багато людей хочуть понімати історію, хочуть знати свою історію, яким чином і як відбувалося. Ну, до речі, щоб ви понімали, що в Україні євреї живуть з 15 століття. І тому ми не можемо сказати, що це не має наша батьківщина, і що ми тут не... От сьогодні ми випустили до 20-річчя фонду, ми випустили такий альманах, який називається «Штетл». «Штетл» – це є містечко, якщо ми можемо говорити, і він вже сьомий номер, але в цьому «Штетлі» ми говоримо за те, які події відбувалися в роки громадянської війни, яким чином і як знищували, і чому знищували людей, тому що тільки по національності вони євреї були. Не тому, що вони кучеряві, чи вони там лисі, чи вони високі, чи маленькі, а тільки по тому, що вони були євреї. Тому сьогодні в місті Проскурові, в місті Хмельницькому є пам'ятник, де було страчено 1600 чоловік на Толстого. Є цей пам'ятник, це він сьогодні є. І сьогодні є свідки, і сьогодні є списки, які ми підняли, яким чином і як це відбувалося, що відбувалося в місті Проскурові. І кожен раз хтось повинен був бути винний. І тому, коли були винні євреї, це нам було не дуже прикро. Нам було це прикро, а людям, які це робили, вони понесли своє наказання за це, то, що вони робили. І сьогодні, коли ми говоримо про єврейську історію, яким чином і як вона розвивалася і розбудовувалася, то ми на примірі тих всіх документів, наприклад, тих всіх документів, бачимо, що ми тут жили, ми тут робили, і тільки спільно, доповнюючи
одна нація, другу націю, ми розбудовуємо Україну і робимо все, ну, таким, знаєте, більш привабливим. Як ви, Ігор Олександрович, будете святкувати Новий рік? В першу чергу ми йдемо в синагогу. Ми просимо Всевишнього, щоб він нас записав книгу життя. Ми говоримо за те, щоб був злагода і спокій в нашій державі. Ми говоримо за те, щоб та громада, яка нас окружає, щоб вона була розумна, красива, весела. І потім приходимо додому, беремо яблуко, макаємо його в мед, для того, щоб Новий рік у нас був солодким. І проводимо ті обряди, які є разом з сім'єю. Ігор Олександрович, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і прийшли до мене в гості. Я вам дякую за вашу місію в житті, за те, що от ви гуртуєте біля себе людей з великим серцем, за те, що ви допомагаєте. Скільки можете, стільки допомагаєте, але це робите. Вам натхнення, вам терпіння, ну і зі святом наступним. Дякую. Друзі, я бажаю вам гарних вихідних, бережіть свою сім'ю і не забувайте допомагати тим людям, які є поряд, які цього потребують. Гарних вихідних. До зустрічі.